Чому ми не об'єднаємося і не зробимо? То що вони там роблять? Кладуть своє життя. За кого? За кожного з присутнього в цьому залі. І всі хлопці, які зараз тут стоять. Не важно, яка спілка і яка громадська організація. Важно, що ми єдині. І важно, щоб ви нас почули. Від вас залежить зараз рішення цього питання. Вони свої питання, свої рішення приймали там, 14 року, і зараз приймають. Рішення потреб. Вони йдуть на смерть. Заради нас, заради вас. І заради наших дітей. Чому ми маємо зараз їм протистояти? Або дискутувати? Має конкретне рішення сказати єдності і словом одне. Так, рішення прийнято. Слава Богу!